Новий пасторальний рік у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» розпочнуть з посвяти та благословення каплиці Святого Вінкентія. Сюди приходять молитися працівники «Карітасу» та потребуючі люди. В четвер, 18 жовтня, о 12-й годині при благодійному фонді також відкриють стоматологічний кабінет, де люди з малозабезпечених сімей зможуть безкоштовно отримати медичну допомогу стоматолога. Стоматологічний кабінет буде функціонувати безкоштовно, і наголос ставиться знову ж таки на людей бідних, людей потребуючих, людей, які не спроможні оплатити стоматологічні послуги, чи то в приватному кабінеті, чи в інших лічницях стоматологічних. Ця ідея була зароджена для того, щоб бідні, неймущі люди, діти, інваліди, підлітки, всі, хто сьогодні обслуговується, так будемо казати, в Карітасі, могли би тут отримати і саму фактично доступну, саму масову медичну допомогу, це стоматологічну, тому що практично кожній людині потрібні якісь проблеми має з зубами. Значить, і для того, щоб вони в поліклініку не йшли лишній раз, якісь там, може, черги чи скупчення, вони будуть тут отримати цю стоматологічну допомогу. Фактично безкоштовно, підкреслюю. Стоматологічний кабінет у Тернопільському благодійному фонді «Карітас» до відкриття готовий, каже лікар-стоматолог Оксана Корчевська. Тут є необхідне обладнання та медикаменти. Працюватиме стоматологічний кабінет щодня. Ми готові до відкриття стоматологічного кабінету. Всі, хто потребує допомоги стоматолога, прошу до нас звертатися. Ми будемо раді надати вам допомогу на високому рівні. Отець Андрій Марчук запрошує тернополян долучатися до акції, які проводить Тернопільський благодійний фонд «Карітас». Поруч є багато потребуючих людей, є й ті, кому вкрай необхідні увага та спілкування. Допомагати іншим, каже отець Андрій, просто й легко. А щоб навчити людей робити більше добрих вчинків, варто хоча б раз спробувати. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Так вчить Святе Писання. Користуючись нагодою, хотілося б запросити усіх на наше святкування у цей четвер, як і благодійників, так і добродіїв, так і жертводавців. І принагідно також, користуючись нагодою, хочемо запросити і представників обласної, і міської, а також і районної адміністрації.